У день соборності України в Запоріжжі за участю Володимира Зеленського відкрили вантовий міст через Дніпро. Зазначимо, перед відкриттям його випробовували на міцність, а саме 30 вантажівок по 32 тони тонни кожна. На відкритті мосту були присутні керівники міста та області, народні депутати, міністр інфраструктури, керівництво Укравтодору та служби автомобільних доріг у Запорізькій області. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що після відкриття мосту у Запоріжжі зміниться рух транспорту. Схему опублікували у патрульній поліції.